Враженням від виборів присвятили Погоджувальну раду депутати. Відзначили, голосування відбулося демократично. У фракціях дякували за здобутки чинному президенту та вже висували вимоги до наступного. Чи готовий підтримати Володимира Зеленського парламент, розкаже Валерія Шапоренко. Дайте, будь ласка, з приводу розпуску парламенту Петром Порошенком. На Погоджувальній раді до мікрофона спікера рветься нардеп Віталій Купрій. 3 тижні тому він оголосив про створення у Верховній Раді об'єднання «За Зеленського». Хто в нього увійде та як до цього ставиться сам лідер президентських перегонів, поки не зрозуміло. Але нардеп вже вимагає перевиборів парламенту. Розпустити цей парламент можна не пізніше 27 травня, за півроку до закінчення повноважень депутатів. Умови – відсутність коаліції та неможливість зібрати більшість на засіданнях протягом місяця. Втім, спікер каже, розпускати раду жодних підстав немає. Це чергова політична дискусія, яка не буде мати будь-якого продовження. Жодних ні юридичних, ні політичних підстав для цього немає. Верховна Рада України буде працювати і буде працювати до жовтня цього року. Перше значне голосування цього четверга. Депутати планують завершити 3-тижневу епопею з поправками до закону про мову та проголосувати за цей документ. Законопроект готові підтримати у 5 фракціях. Далі депутати вимагають розгляду нових законів про вибори та опозицію. Вимагаємо негайно розглянути закон про опозицію, який би закріпив права і політичні можливості опозиції в Україні і привів би ситуацію в Раді у відповідність до світових стандартів демократії. Ще депутати нарешті планують зняти недоторканність з себе та суддів. Крім того, вимагають закону про імпічмент президента. А от чи підтримуватимуть нового голову держави, більшість депутатів однозначно поки не кажуть. Втім, уже мають до Володимира Зеленського кілька вимог. Зазначу, що ключове завдання новообраного президента – повернення окупованих територій України і захист України від російської збройної агресії. Це найскладніше і водночас найважливіше завдання. Хочу одразу наголосити, що Народний фронт не допустить сумнівних сценаріїв і небезпечних домовленостей з ворогом України. У спілкуванні з Кремлем кожне слово, не те, що діє, має колосальну вагу. Народний фронт стоятиме на сторожі від будь-яких спроб реваншу і капітуляції. Ми за будь-яких обставин захистимо усі здобутки України, які далися українському народу ціною поту і крові. Також від Володимира Зеленського очікують кадрових змін, а ще знизити тарифи. Президент має право переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом. Президент має право скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. Крім того, немає жодних економічних, жодних об'єктивних підстав для підвищення ціни газу, яка впливає на 90% на вартість тарифів. Ми вимагаємо відставки голови «Нафтогазу» Коболєва. Ми вимагаємо не підвищувати ціни на газ і скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Зважаючи на те, що сьогодні «Нафтогаз» купує газ у Європі дешевше, як мінімум, на 15%, ніж купували місяць тому, ось вам відповідь на питання, наскільки має бути знижена ціна на газ. Мінімум на 15%, а не на 17 копійок, як сьогодні нам каже уряд. У команді Зеленського вже заявили, тарифи – це не компетенція президента. Знизити платню за комір не вдасться лише якщо побороти корупцію. Тож швидко низьких тарифів у платіжках чекати не варто. Валерія Шапоренко, Валерій Савицький, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».